Ми повертаємося до теми обговорення проблеми ОСББ, які виникли протягом його існування. І у нас в гостях зараз Вікторія Сандюк. Добрий вечір, добре. Віка, дуже дякуємо. От вітаємо тобі надзвичайно вас. І не просто вітаємо, вітаємо з народженням сина. Дякую. Вітаємо тебе з тим, що ти вперше прийшла в ефір фактично за один місяць. Отже, що нас спонукало тебе сьогодні закликати до прямого ефіру, це та проблема, яка виникла в вашому будинку. Були встановлені світлодіодні лампочки, наскільки я знаю, і щось з ними сталося. Розкажи, будь ласка, про цю історію. Ой, історія, звичайно, така, знаєте, дуже недобра. Я прям в розпачі була, я не думала, що у нас будуть так відноситись. Думаєш про людей завжди дуже добре і надієшся на те, що всі хочуть, щоб все було добре і гарно, і відповідало всім нормам, і, ну, виходить, що не так. У нас, ми, пропрацювавши місяць, ми умудрились трошки назбирати грошей, навіть місяць і півтора, і домовилися з фірмою, яка нас обслуговує, щоб закупили світлодіодні світильники, вони 4-ваттні. Ми встановили на кожному поверсі і встановили два таких світильники на першому поверсі. Тобто на першому і при вході, в, ну, от двері відкриваються і вхід в під'їзд. Звичайно, що прикручували їх відповідно і вони на поверхах, вони високо висять. А тут низенько. Хлопці не встигли навіть драбину забрати, уявляєте? От забрали тільки чемодани, вийшли, винесли чемодани, зайшли за драбину, все, вже світильника немає. Вирвали разом з бетоном, розумієте? Я була в такому розпачі, я якось, знаєте, мене прям руки опустилися, я навіть не знала, що робити. Ми так довго їх рахували, щоб у нас було на кожному поверсі, щоб це освітлення відповідало нормам, щоб це було видно. Не просто там 4 вати, нічого не видно. Вони світять доволі серйозно. І от така от ситуація. Я не знала, що робити. Побігла, написала заяву, звичайно. В міліції висказала все, що могла, свої емоції виплеснула, потім вже заспокоїлася. Ну і пішли ми далі робити. Щось треба робити. Які ще у вас плани з енергозбереження? Це ж не єдиний захід, який ви зараз застосовуєте, і які у вас сподівання, розрахунки на підтримку жителів? Звичайно, ми прорахували ці ліхтарики, ми прорахували, скільки вони будуть у нас, ну, потрібні. Споживати, скільки будуть споживати. І, звичайно, що у нас були лампочки не на всіх поверхах, а зараз у нас на всіх поверхах. Тобто видно все спокійно, ніхто ноги не ламає, ніхто не б'ється. Люди билися головою друг от друга. Ви розумієте, як було темно в під'їздах. Я такого теж. І зараз ми встановили тільки 3 під'їзди, залишилися у нас ще 4. У нас 2 вружки, так називаємо, де, звідки йде питання, на 3 під'їзди одна і друга на 4. Зараз ми тільки встановили, там треба ще дещо поробити, щоб вони працювали відповідно. І ми будемо вже економити на світлі, маючи при цьому повне освітлення. Економія доволі, ну зараз я не можу ще сказати, ми потім порахуємо чітко, коли все буде відрегульовано. Приблизно от ми так надіємося, що 5-6 разів це ми вже знаємо, а далі будемо бачити, як буде виходити це все. От економія, так як у нас рахували нам світло по рубль 29, гривня 29, завтра, зараз от ми, нам виставлять рахунки, скільки це буде, чи гривня 63, чи гривня 68, вже покажуть рахунки. Тобто зразу ми вже будемо економити. Мало того, нам дали гарантію на ці ліхтарики 3 роки. Фірма повністю міняє лампочки, якщо вони на протязі 3 років, якщо вони перегоріли, спокійно поміняли і все. Ми користуємося цими діодними світильниками. Які ще проблеми виникли у вас спочатку? От ви 3 місяці працюєте, і з якими проблемами зіштовхнулися? Ой, проблем було дуже багато, і вони ще не закінчилися, звичайно, люди є різні. Напевно, саме важке – це працювати з людьми. У кожного своє бачення, свої
якісь, хтось робить свої висновки, хтось там займається чимось не тим, чим треба, як то говориться в інтернеті, пишуть. От. Ну, все це ми пережили спокійно, ми збираємо збори, все пояснюємо, все розказуємо. У нас все налічки ми не приймаємо, у нас все йде повністю на рахунки, з рахунків, тобто все це видно. І з людьми, звичайно. І саме цікаве, знаєте, що... Не хочу, от, кричать багато ті, хто потім самі і роблять, знаєте, от, розмовляєш з людиною, вона потім покорила і викинула недопалок, знаєте, ну чисто машинально от, викинула. А, ну, тобто люди... у вас вже взагалі ви встановлюєте правила етикету, ми, так? Так, у самому так. Будинку, ми... щоб палити взагалі ми, не можна, чи просто, питаємо... чи просто недопалки кидати? Ні, треба якось вести себе відповідно. В під'їзді. Це просто, да, не тільки в під'їзді, навіть в дворі, от клумба, не треба туди кидати, треба за собою прибирати, не треба лузати насіння і викидати на... У нас працює двірник, хлопчик такий відповідальний, він так чистенько все підмітає. Деякі люди кажуть, господі, у нас такого не було 30 років. Як тільки побудувався будинок, то так було. У вас зараз взагалі зразковий двір, у вас так гарно, так все ідеально, просто вас ремонт, майданчик, замінили, так, повністю, дитячі, так, ми, да, майданчик площадка. Да, ми зараз підстригли всі наші кущі, всі ми у нас рівненькі, вони зараз підстрижені. Повибираємо, оці, це сміття вибирається кожен день. Звичайно, не завжди співають, але... Як можемо. Важко трошки, що ми біля ринку, тому що сміття дуже багато, і там якраз такий, знаєте, сквозняк, закуток і все це. Ну нічого, справляємося потихенечку, стараємося якось, і знаходимо, хто там забив сміттєпровод, приходиться трошки поритися в смітті, щоб побачити, чи є це, розумієте, вплоть до того, що приходимо і заставляємо, ідіть пробивайте. Такий європейський підхід у нас. Ну, він європейський, але він, звичайно, важкий, тому що мені приходиться оце вибігати, подивилася кругом, десь там, де ж змогла, знаєте, от... Якби ми от працюємо на цьому і хочемо зараз статут, внести великі зміни в статут, для того, щоб вплоть до наказання людей. Ну, якщо, треба це, а взагалі якщо... ОСББ має на це право встановити якісь штрафи за... ОСББ має право, загальні збори мають все право можна сказати, щоб там Вася носив окуляри на лівому вусі, так, розумієте? Він і має все... це робити. Так. І він має це робити. Ні, ну це якесь порушення прав людини, чи слово. Ну на лівому нехай на правому носить. Я просто вам це утрірую трошечки, але я кажу, що в статуті повинно бути прописано, що вибачайте, не какайте в під'їздах, розумієте, а це все так воно і проходить. От... Мають бути штрафні санкції, це нормально, адміністративні штрафи, вони розповсюджуються. Ну, я взагалі живу в гуртожитку по Новобілярській 26, у нас в під'їзді не курять взагалі. Ну, тому взагалі тому я про це навіть забуваю. Періодично, коли потрапляю в звичайні будинки, і коли там палять у під'їзді, я якось дивуюсь, тому що я вже звикла до того, що у нас в під'їзді не палять. Але у нас є загальний балкон, куди люди виходять. Бачите, ну звичайно, що можна якісь встановити і місця для паління. Так. Ну, дивіться, яка ситуація. У нас, ви знаєте, я коли писала заяву в поліції нашої, то мені так сказали, боже, у вас такий веселий дім, ви взялися за нього, у вас там такі проблеми, якщо ми хочемо якісь, то от ми йдемо в хіміків 22, і от все. Я навіть не думала, що у нас такий важкий дім. І, ну, коли я стикнулася з загальними зборами, люди є просто дуже цікаві. Інколи таке говорять, що ну, воно купи не тримається, але приходиться пояснювати, приходиться розказувати. Тож ми не можемо зробити, знаєте, от все так прям чітко раз і зробили. Напевно, не помиляється той, хто нічого не робить. Тим паче, що ми взялися за роботу, яку ніколи раніше не робили. Знаєте, оце як вчишся на цьому, з помилки, може там помилка, десь виправляєш, десь ще щось. Десь неправильно порахували, перерахували, потім зробили. Тобто всяке є. Ну, я думаю, що треба якось... Є люди, які розуміють. І розуміють, що це... Ми прийшли в ОСББ, це не значить, що зараз будинок зразу став золотий. Що це повинно пройти декілька років, щоб ми якось трошечки змогли зібрати ці кошти, щось зробити. Уявіть собі, ми пропрацювали 2 місяці, і то ми вже не йшли. Ми без як це, не в долг, не в кредит, розумієте? Ми взяли свої кошти, і ми змогли заплатити. Добре, давайте а борги є? Борги? Є борги. І як ви з ними? Ви знаєте, в законі все чітко прописано. В цей, зараз гратися з грошима цими
я ну, кажу людям, що не грайтеся. Це вже не той період. Зараз, якщо подасться заява до суду, в цій ситуації навіть не визивають боржника. Все вирішується в заочному плані. Звичайно, там повинна бути сума відповідна і все остальне. Ну, ніхто ж за 100 рублів, за 100 гривень подавати до суду не буде. Збирається сума і подається. Коли я людям це поясню, я кажу, просто почитайте закон. Скільки у вас таких людей? Ой, небагато. Але є. Є. Небагато. Звичайно, недовольні тарифом. Звичайно, і все не так, і все не там так робиться, і все. І є такі. І розумієте, як би ти не робив, знаєте, я не знаю як, але не так. Ну, угу. Ну, а напевно. Скільки тариф? Тариф які? У нас 5,06 тариф. Це з накопичуваним фондом, який от ми вже можемо використовувати. Тобто він у нас працює. І я дуже буду рада, якщо ми зможемо працювати без кредитів, без... Чесно хочу сказати вам відкрито і відверто, я не хочу бюджетних коштів. От по максимуму, щоб від них... У вас такий підвал, наші вам бюджетні кошти і наші вам кредити. Що з вашим підвалом, славнозвісним? Як ви в суд подали? Так, ми подали до суду, ми зібрали всі документи, знайшли повністю, зробили, я навіть не пам'ятаю, скільки я зробила запитів виконком і всі служби, щоб отримати ці всі документи. Ми отримали проєкт, ми отримали технічний паспорт на будинок, ми це все бачили. Ми отримали акт прийому передачі. Звичайно, у нас з виконкомом зараз ідуть якби такі, знаєте, це навіть не перемовини, такі, знаєте, от у нас трошки відносини такі напружені в зв'язку з цими підвалами. Але я вважаю, і наше правління, і люди, це навіть була не моя ідея, і не я. Люди самі кажуть, Вікторія Володимирівна, що ви чекаєте? Самі почали збирати кошти на суди і на все, бо ці судові позови дуже дорогі. От в такі. І, це господарський, да? Суд має виглядати, це, ні, це наш місцевий суд, вже... тому що ми подаємо до адміністрації, ми звертаємося, і він тут же є майновим позовом. Угу, угу. Тому це наш місцевий, южний. Ну, було вже засідання, так? Ні, засідання у нас перше буде 6 чи 4 квітня, точно не пам'ятаю. Ну, десь. Ну, яка ваша ціль? Ви ж пам'ятаєте, що був експерт з Рівного, який вам... говорив про те, да, які є нерівності, да, в цьому законодавстві нашому. Справа в тому, що ми взяли практику судову, дуже і Верховного суда, Конституційного суда, практика є, Печерського суда. Всю цю практику ми прочитали. Ми взяли практику Харкова і Києва, які просто своїм рішенням відповідно відмінили ці всі рішення. Сесії? Так. Просто своїм рішенням відмінили ці рішення, ніхто до суду не подавав. Mm-hmm. Відмінили по одній простій причині. Даже відмінили ті ПРУ, які були настоящими ПРУ, тобто будувались як ПРУ. Mm-hmm. Справа в тому, що вони всі не відповідають нашим зараз нормам. Вони всі починаються з 54-го року, там з якогось. Тому їх ці всі ПРУ перевели в статус підвальних приміщень, які використовують ті господарі, які знаходяться в цьому будинку, там, чи в школі, чи в будинку, чи неважливо. Є така практика, її ніхто, це вже цей ровер, як то говориться, вже придуманий, mm-hmm. розумієте, ці mm-hmm. вже не треба придумувати. Ми знайшли цю всю практику, ми це все почитали. От. І коли, вибачайте, наше підвальне приміщення, якщо б туди зайшли і подивилися, де там, це може могила. Бути ПРУ. Це могила. Mm-hmm. От якщо там щось туди завести людей, то там треба робити ремонти. Ті люди, які там знаходяться, вони собі в кімнатках поробили ремонти. Все остальне знаходиться без ремонтів. Розумієте? Тому... ситуація складається слідуючим чином. Ці підприємці, які знаходяться у нас, ми вони платять в ОСББ. І ми рахуємо, що це так повинно бути. Ми вони і фонд комунального майна платять. У вас є конфлікт з цими підприємцями? Немає. Ми вже на сьогоднішній день немає. Ну, в принципі, не мали б вони права вам платити. Чому ви вимагаєте з них гроші? Тому що поки що це фонд комунального майна. Фонд комунального майна. Вам треба відсудити спочатку. Так от, дивіться, яка ситуація. Фонд комунального майна не заключає угоду на здачу ПРУ.
а на здачу підвалів. А у фонду комунального майна підвалів немає. Немає. Вибачайте. Розумієте? А вони нам по акту прийому передачі передали підвали в кількості 1703 квадратних метри. В чому справа? Ви нам передали? Ми взяли. І ПРУ ви не маєте права здавати в оренду. Все, розумієте? А писати... Ну вони ж там зробили не ПРУ, по документах там якісь офіси. Воно так проведено? Ні, вони не мають права. Або, або там нема це офісів. ПРУ і комунальне. Воно там якось не про ПРУ значить, прописано. Дивіться, точно, та, я документи я знаю вже повністю. Там документи, право власності на нежитлове приміщення, так. В якому сноска написано, що це ПРУ. Угу. Це написано в праві власності. Добре, тоді не підвали, пишіть нежитлове приміщення. На відповідній адресі, яка не відповідає адресі хіміків 22. Бо адреса зовсім інша. Ну, там ситуація, звичайно, розумієте, така. А з другої сторони, якщо ви отримуєте оренду з цих підвальних приміщень, в яких ми ремонтуємо повністю всі труби, зараз у нас ремонт каналізації був, у нас прорвали всі регулювальні крани, всі. От які у нас там знаходяться, ми тільки отримали будинок, у нас вони всі були, ну всі, ми всі їх переробляли повністю. Це переробляли, освітлення зараз треба переробляти все повністю. Тобто, хвилиночку, тоді, будь ласка, ви це все обслуговуєте і беріть. А якщо ви просто берете гроші, у людей забираєте гроші, це ви у людей забираєте гроші, це не у мене ви забираєте у людей, які могли би собі зробити дах, наприклад. Ви забираєте гроші, і в той же час люди свої гроші тратять на те, щоб це все працювало. Підвали відкриті, нам там наші комунікації. Хто туди прийшов, подивився, чи, вибачайте, закрив той підвал, туди може зайти хто угодно. От і вся ситуація. Наскільки легко вдалося знайти спеціалістів, які працюють в ОСББ? Важко, важко. Перебирали дуже довго, шукали. Ну, слава Богу, ми якби тут приділилися, і у нас і електрики доволі серйозні, і сантехніки у нас люди такі відповідальні, слава Богу. І двірники, і прибиральниці, ви знаєте, я боюся навіть згласти. Зарплата яким чином встановлювалася? Зараз 3200 потрібно для всіх, і наскільки ви справляєтеся з цим бюджетом, з таким тарифом? Справляємося, мінімальна заробітна плата у нас. У всіх, і у бухгалтера теж, тільки у мене дві мінімальні заробітні, 7 тисяч мені ставку поставили загальні збори. В зв'язку з тим, що ні ночі, ні днем в мене немає ні норми, нічого, розбудили, пішла, там прорвало, пішла, відкрили, зробили, так, ну, якось така зараз ситуація. Зараз, Віка, ти в декреті чи ні? Ні, я в декрет не пішла. Так виявилося, що я не пішла, і от пішла, знаєте, народила дитину і знов прийшла. Ну і наскільки легко взагалі суміщувати, як сім'я реагує? Маленька дитинка. Дуже важко, але всі розуміють і всі, от зараз бігом покормили, я вийшла, в мене є от пару годин, я вийшла, все зробила і потім побігла додому. Всі нянчуться, так що, звичайно, без моєї сім'ї цього б не було навіть близько. Тобто заступника в тебе немає, так? Заступник є вдома, і це прекрасно. Ну, так. ОСББ. Заступник в ОСББ у нас є, але жіночка працює, вона зайнята, і вона каже, напевно, я не буду. Тобто заступника в мене, ну, по як суті, такого як такого немає. Звичайно, мій чоловік, знаходячись в правлінні, він займається, от треба щось, він вийшов, зробив. Там, до того, що сам просто пішов, зробив і все. От така навіть ситуація. І нічого, справляємося. Які плани найближчі на застосовування енергозберігаючих технологій і взагалі як ви бачите перспективний план удосконалення вашого будинку? Ну, звичайно, ми хочемо його, це все енергозбереження ми хочемо. Ну, от ми почали з цих діодних світильників, почали з цього. Тепер нам треба зробити дійсно утеплення, нам треба зробити дах. У нас не зроблені на дахах, треба доробити там вентиляцію зробити нам на будинку. У нас дуже багато проблем в будинку, дійсно, він старий. І, знаєте,
ну, складається враження, що, напевно, там нічого якби не робилося за ці час. Я не хочу говорити, я ну, мені здається, що там от як його здали, от там просто тільки там підробили, там підробили. Ми зараз зробили повністю, передивилися всі наші щитові етажні, їх треба всі переробляти, всі повністю електрика, звичайно, знаходиться в такому стані, що і от даже ми зараз ці світильники поставили, але ми маємо потері іменно по цим проводам, що їх треба всі міняти. Ну, у вас навіть пожежа була буквально нещодавно, півроку тому у під'їзді, саме через те, що там проводка не справлялася. Так, да, оце в сьомому під'їзді, і у нас вже в сьомому під'їзді два рази горіли щитові, ми теж зараз це все робили, були у нас такі ситуації. Ну, нічого, вроді справляємося, вроді якби маємо це, таку змогу. Це багато коштів. Багато на першому, щоб зробили це. Треба з електрикою якось все. Треба розібратися полагодити. Нам з електрикою. Да. Саме головне, треба розібратися з електрикою. Слава Богу, що нам поміняли до цього труби опалення. Але от каналізаційні стоки у нас просто страшні. Вони всі такі в такому стані. Ну, якби, скажімо, це підвальне приміщення і стояки домові, вони ще трохи терпять, електрика вже не терпить, вже дійсно вона не терпить. І в нас ці щитові горять, трохи страшно, навіть інколи буває. Ну, нічого, хлопці у нас є, які оце все ремонтують, які все бігом все роблять, поки, слава Богу, у нас... А матеріал звідки? От мене цікавить, просто у вас же ж немає напрацьованого матеріалу, навіть якщо зробити або заварити трубу, або... щось зробити таке, де потрібно якийсь матеріал? Ви знаєте, десь шукаємо, просимо, десь беремо у себе. Розкажу, коли ми вступили в ОСББ, то у нас зовсім нічого не було, у нас навіть не було віника. Вінника, це все забирали. Все забрало, вони а чому все... не зрозуміли? У них інвентарний номер на кожному віннику. Ну, зрозуміло, але ж будинок платив за отримання. Це, ну, я теж висказала своє бачення по цьому поводу, мене ніхто не послухав, я розвернулася, пішла. Все ми купили за свої кошти, за сімейні кошти. І ми почали прибирання, як, знаєте, от прийняли будинок. Мені так було страшно, я думаю, боже мій, як це все буде, як воно, ну, мені, знаєте, в голові не вкладалося. А потім потихеньку, очі бояться, а руки роблять, і все. Пішов, купив. То треба віник, то треба рукавиці, то треба граблі, от зараз, то треба то. Все, ми вже маємо якийсь свій інвентар, ми собі працюємо спокійно. Ну, а далі будемо бачити. Ми перепрошуємо за ті технічні негаразди, які виникли зараз в нашому ефірі. Я нагадую, що ми говоримо про проблеми ОСББ, які створилися протягом 3 місяців, тобто перші проблеми ОСББ. І ми продовжуємо з Вікторією Сандюк, буквально ще 5 хвилин відпустимо Віку, того, що її чекає маленька дитина. І ми говорили про те, що бюджетні кошти – це не дуже зручно отримувати для ОСББ, об'єднання. Важкувато це все. І, звичайно, якщо можна без них обійтися, якщо побачимо, що може, це буде дуже добре. Ну, якщо не зможемо, тоді вже треба буде звертатися, будемо щось робити, бо якщо не робити енергозбереження, звичайно, з цим не витягнеш. Звичайно, що це енергозбереження повинно було робитися раніше. Не просто підвищення тарифу і все. Це називається, ми йдемо по путі найменшого сопротивління. От. А якщо б робили якісь енергозбереження раніше, звичайно, не було б таких тарифів на опалення, на воду. Ну, що маємо, то маємо. Ну, зараз взагалі тобі навіть легше прогнозувати от такий маленький бюджет ОСББ, а також великий бюджет міста Южного, тому що ти в ньому теж береш участь у створенні Звичайно, цього бюджету. Зараз вже бачимо, да, вже даже більш, знаєте, як правильно сказати, вже даже знаєш чітко, що туди треба закладати. Якщо раніше ти подивився так в загальному, тому що ну і згадай, коли йшли всі до депутатського корпусу, всі говорили про якісь такі точечні вирішення проблем з бюджету. А взагалі це енергозбереження по всьому місту, і це більш стратегічна. Це саме головне. Тому що
час спливає, час іде, є якісь нововведення, а ми не можемо жити тим часом старим. А ми живемо ще, знаєте, тоді, коли в Радянському Союзі. От ми живемо ще як в Радянському Союзі. Навіть норми багато. Да, і норми зараз, коли ти дивишся, коли ми складали тариф, ми відкривали ці всі нормативні акти, вони ще є старі. Далеко. От, і виходить, що ми живемо на 10, чи на 20, чи на 30 років назад. Розумієте? А якщо б ми це все робили раніше, і раніше це все використовували, ну, не було б зараз такої страшної картини, як ми маємо зараз. Коли люди не можуть оплачувати, коли не можуть, дуже важко це все. І тут же цей закон заставляє платити, тому що не оплатити будете мати проблеми. Тому це ситуація така. Хочеться, ви знаєте, дуже хочеться, щоб наш будинок, іменно наш, от хочеться, щоб він був відповідний, щоб він був гарний, щоб у нас було все, знаєте, якось заходиш в під'їзд, щоб воно було чистенько, не так, як от ми жили, і будемо дуже старатися, не знаю, чи вийде в мене, не вийде, не будемо старатися. У мене тут є риторичне запитання. Сесія скоро, сесія має бути наприкінці березня. У зв'язку з тим, що ця робота і маленька дитина, чи вдається тобі слідкувати за тими проєктами рішення, які з'являються? Ви знаєте, зараз я трохи випала з цієї колії, можна так сказати. Я думаю, що на цю сесію, напевно, я ще не зможу прийти, бо все-таки вона довго, і мені, знаєте, позвонили, і я побігла. А на слідуючу сесію, звичайно, я вже війду в роботу, я вже готуюся до слідуючої сесії. Цю зараз вже може трошки важко, звичайно. У мене просто тут запитання від наших інтернет-глядачів. Тут є коментар на Фейсбуці, написав Юрченко Ілля. Процент оплати взносів маленький російської мови, плюс більшинство плат за предыдущий місяць. Оплатіть зарплату. Аванс нужно в текущем месяце до 22 числа. Это мы просто це про проблематику, яка пов'язана з роботою ОСББ, і він так прокоментував. Він говорить, що потрібно платити за минулий, а заплатити за знаєте, ми вийшли з цієї ситуації, ми дійсно вийшли з цієї ситуації. Ми знаємо, що аванс треба заплатити до 22 числа, бо потім йдуть штрафні санкції, по-моєму, від 12 тисяч є це. Ми пояснювали, вивішували об'яви, пояснювали людям, щоб ви зрозумієте, зараз ці гроші йдуть виключно на наш будинок. Вони не йдуть десь комусь там на дах, чи ж як було це при ЖЕКах. Вони йдуть виключно на наш будинок. І якщо зараз ми не заплатимо аванс, ми просто заплатимо штраф, це з цих же самих грошей. Для того, щоб не загубити ці гроші, перший раз ми просили людей, наскільки хто зміг, ми платили в першому місяці ми платили прямо за січень. Багато людей дуже відгукнулись на цю наші просьби. І ми все умудрились, у нас все вийшло. Знаєте, коли у нас це все вийшло, потім потихенечку вже ми відпускаємо, люди платять в слідуючому місяці. Вони отримують хто пенсію, хто зарплату, хто це. Уже ми починаємо трошечки мати гроші. Тому у нас зараз вроді все виходить. З першим місяцем, да, ми просили, дійсно, щоб цього не сталося. Угу. От така була ситуація. Віка, як ви назвали свого хлопчика? Богдан. Богдан Олексійович. Прекрасно, два Богданчика у нас тут майже. Дякую. Дякуємо, відпускаємо тебе. Дякую дуже вам. Дякую, що прийшла. Ми перериваємося на перебивку.